Майбутнє за екологічно безпечною скляною тарою, переконані костопільські скловари. Кажуть, аби довести це, і взяли участь у конкурсі. Випускаючи склотару і сьогодні для продуктів харчування, ми говоримо про те, що є маса проблем, пов'язаних з пластиковою тарою, яка сьогодні в харчовій промисловості використовується. І ми розглядаємо участь у конкурсі, як і певною мірою реклами нашої продукції, але як і відстоювання позицій екології. Якщо 7 років тому у конкурсі брали участь одиниці, то нині вже 84 підприємства області. Усе через те, що місцевий бізнес став на ноги і здатен конкурувати на всеукраїнському рівні, говорять організатори. Ті підприємства, які участвували в конкурсі 100 кращих товарів, це дійсно та продукція, яку сьогодні можна сміло купляти, якщо це харчова, то споживати, якщо це меблі, то це дійсно натуральний, з натуральної деревини, значить екологічно чисті продукти. Анатолій Камінський розповідає, найбільшу увагу киян привернула продукція 2 підприємств. Одне з них виготовляє з торфу органічні добрива, інше випускає натуральні соки у спеціальній пляшці. Немає світових аналогів такого продукту. Єдиний дещо подібний продукт був разом паралельно з нами розроблявся у Сполучених Штатах Америки, в штаті Юта, але там порошок змішувався. Він не зовсім натуральний у них вийшов. От і наша продукція дозволяє автономний міксинг, тобто змішувати споживачу перед самим споживанням згущений натуральний сік з водою без відкорковування пляшки. Щебенем вирівського кар'єру користуються шляховики та будівельники не лише в Україні, але й за кордоном. Керівники підприємства розповідають, участь у конкурсі для них – це не лише позитивний імідж, але й налагодження зв'язків. Крім іміджа, є у нас і конкретні знайомства, конкретні контакти, які з'явилися благодаря цьому конкурсу, благодаря цій награді. Якість, безпека та конкурентна спроможність – це також новітні методи ведення бізнесу. Це лише частина критеріїв, за якими журі визначало переможців конкурсу. І за ними, як твердять фахівці, Рівненщина з кожним роком має все кращі показники. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».